Добрий день. Я сьогодні знаходжуся високо в горах. Сьогодні дуже гарний, красивий погожий день. Бачимо, що тут ще снігу багато. Тиждень тому назад дуже багато було. Гори вкриті снігом. А я сьогодні вирушив в гори побувати в гостях у Василя, який все своє життя прожив тут у горах. Ну і поспілкуватися з ним, подивитися його тваринок. Він сходить у село за продуктами, має коня, лоша, козу. Я попереднє відео вам показував. Собаки, коротше, хазяйство має. Він вже пенсійного віку, коли біля 70 років буде мати. Ну, я хочу показати вам, як живуть у горах пенсіонери. Мама вибрала тут місце, хижу хату і побудувала тут. І вони тут виросли. На жаль, у нього перспективи нема звідси виїхати і десь поселитися в селі. Він мусить долати відстань кожен день чи раз у 2 дні за хлібом, за продуктами і за всім необхідним. Добрий день! Де є газда? А ну покажіться, Василю. От нас собаки зустрічають. Хата потрібно би поремонтувати. Но Василь каже, що треба підняти. Добрий день, як ви поживаєте? Як в горах жити важко? А що робити, коли раніше дурне таке не могли зробити у селі? У селі. Ваша мама, ви десь розказували, що захотіла тут. Старе та дурне. Так, а ви мусите на старі дні мучитися, часи стали найскладні, транспорту майже сюди ніхто не доїжджає, но і мусить доживати свій вік тут. Маєш худобу. Чому, Василю, ти думати, колись був молодий, ти був конюхом, працюєш у лісокомбінаті, що ти будеш доживати сам тут у горах. Тут сусід був, він помер, на жаль, а тепер Василь. Тут ще жінка була 90-річна, вона пішла в село до нього жити, а Василь тут один залишився тут доживати свій вік. Тяжко доживати самому так у горах бути. Май добре самому. Май добре самому. Але за продуктами треба йти. Аж хочу їсти та й мучити. Часто ходиш у село? Я раз у тиждень буду ти хватить. Тиждень, десь пораз бачу тебе 2 рази. Ну та й коли удасть. А коли зима, сніг великий, метр упаде 2, як було 98, Я собі тепер обезпечуюся. що продукти запас маєш. Як ти думаєш? А як, не дай Бог, ти щось захворієш, як будеш? В тебе є рідня, аби тебе хтось забрав. Всяко може Не йду ні в Харків, ні в Полтаву, ні. нікуди. Ти хочеш дожити свій вік тут. Що там війну слухати, як стріляють, то що Харків чуємо по радіо, що так убили, що... Ну, на жаль, війна продовжується, люди гинуть, переговорів нема, ми змушені мобілізовувати людей, відправляти на фронт. А чи показав би ти нам своє хазяйство, козу, покажи своє, Вася, собачки. А ну покажи, принеси сюди. У Василя недавно, неділю ще вони не видять, появилися малі песики. Дивіться, які маленькі собачки, це мама, вона переживає, 3 50 малих. Мала 5, то двоє здохли. А, здохли. Ні. Ну добре, Вася. Не слухати. Василь шукає спорядження на коня. Сонце якраз стає. Природа дуже чудова, взагалі дуже красива. Карпати взагалі красиві. Отам дача, колись там люди жили на той стороні, там де сніг. Там вверху ще хати є, там живуть люди, літом десь приходять і старовинні хати. На жаль, люди покидають цей регіон. Вони використовують косять сіно літом для худоби, але не живуть тут уже в горах, не зимуються. Там десь вверху ще в минулому році
сусід недалеко, так він там і зимувався, а тепер навряд ли. Природа дуже унікальна, красива, а жити важко в горах. Я так рахую, що на екскурсію прийти чи віддихнути. Все в тому напрямку Свидовець, дуже красиві гори, а хочуть їх забудувати вітряками, а не, розумієте, аби ми любували цю природу. Так все склало останні роки, що особливо органи місцевого самоврядування прийшли люди, які живуть нинішнім днем. От, бачимо, що хазяйство козає, гори, цікаво, ми далеко в горах. Хочу казати, що Василь все своє життя проробив у Чернянському лісокомбінаті, де проробив возчиком, так по-нашому називався, ліс тягнув. Ми пізніше детально поговоримо про це. Ну, це його кінь, він не може без коня. Лоша молоде. Зараз ми детально ми ознайомимо. От тут ціле хазяйство. Не думайте, що Василь живе в горах, а немає, він не хазяїн. Да, 70 років, це вже на носу 1 січня буде 70 років. Важко жити в горах. Важко обходити, ходити тут у горах і ще й коня тримати. Василю, твоє прізвище як? Джуган Василь Юрович. Вася, ти своє все життя тут, по цих дебрях, тут і се родив, тут вирос, на цьому полі, на цьому місці. Ага, що тут родився. От тут Василь се родив. Скільки в вашій сім'ї було? Було 6. У Лопуховому ще хто залишився? Двоє вмерло, а 4 ще стало. 4. А є ще хтось в Лопуховому, чи ти лише один лишився у Лопуховому? Є, а от Іван, фабриці. То твій рідний брат? Та де? Там не варений. А ні, я говорю з твоїх родини, з твоїх сестер, братів у Лопуховому, хтось живе? Тут не був нікого. В Рушнікові. Ірина перша сестра, і Каляша, та й хлопці, та я все. А як, Василю, дивися, що? Тяжко тобі самому все життя. От тут треба, дороги не маєш такої, аби машина приїхала. Все треба носити на коньові. А як коня не будеш тримати, важко буде сюди доносити. Мусиш виживати. Я мушу і дрівати їхати. Ти не маєш шансу так, аби переїхав у село. А обходити оці коні, Вася, коза в тебе, собаки, кіт, то досить велике господарство для тебе самого. То добре, треба привикати до всього. Ти привик так, а чого ти тримаєш коня? Колись пішов на пенсію, ти не продав. Ні, це собственні, то були комбінації в мене. Ну, а ти все одно, в тебе любов до коней ціле життя пронесли, що ти... Я з 80-го року і 78-го, як із армії, що так і з куньми, так до них. Ти так до нині. Ти не можеш, коротше, без коней обійтися. Я мушу держати її, бо я тим молоком їжджу. Ага, що Що я дою, то і ти п'єш і теж лікуєш. Зато ще виглядаєш, ти так по дебрях ходиш. А я собі думаю, ти кумис п'єш, то це називає. Купиляче молоко. то колоша є, то мені добре. А як колоша пойде геть, воно вже усуке так. Ага. Все тобі ще докошуєш десь, чи тобі вистачає з цього города сіна? Я говорю, а то так. А то поле теж твоє. І ти то косив цього року. Там де ще у нас є, то я сусав. То вже ти лишив. Я знаю, я там був там. То за... Що мені нашки? Кой мені вистачає на куні. Я А- знаю 3 вози отак. Що 3 вози отави. А коні літом ти виписаєш Я жену їх на полону. на полонину. А потім, коли у осені йдуть вулиці геть, ми так і коні вулиці ганяють. Як козу звати? А я косаря. Я косаря? Я косарю називаю. Я косаря. Вона рогата та косаря. Я говорю, що ціле сімейство, все повиходило.
то тебе хочу продати, бо за те, що ви були на свободі. Я то один циркусу вступала. А Вася, ти коли хворієш, таблетки, хтось приходить до тебе знати, Мені не треба таблетки. не треба ти? У мене таблетка ради. Ага, молоко п'єш. Я молоко. А хто тут це встав ще жити тут? Сей горів з ворі, а бабка та живе там ще чи ні? Я підгодив. Не пішла жити на руню? Я би я вам пішов на рунь. Ага, на руню. А косити, Вася, ти все вручну косов, оце викошуєш? Я, бо Василь мені казав, доктор, аби я косітку не косив, бо то басила воліє. У красну яке чудо забудеш. От косілки? Я бо то рубає дирня, геть усе та й... А дуже низько і за рахунок. Косов маленьке купення обрав, кошу та й що далі. Ну ти досить здоров'я маєш, ось 70 років ще косиш. Мусить. Хочеш держати худобу, та й мусиш. Аж не держиш, та чого тоді. Сіно маєш, ти кажеш, що на пуді маєш, тому на хліві. Цей хлів тобі треба перекрити, я вижу, шифер маєш. Що шифер маю? Мені треба перо, аби ляці розрахувати. Я на ті ляці не кладу. То, як... Бо то все гниле. Одика, яке гниле. Я зрозумів. А як звати кобилу? Мальвіна. Як? Марина? Мальвіна. Мальвіна. А коник? А я буян. Буян. Тут треба ляці, то вертити, як шкода класики. Аби тобі хтось привіз окрайці, ти би спотігав сюди? Я хотів, я б хотів усе нове клас. Що там шифер покладеш, поліця Ну я зрозумів. А я за шифер. Поговоримо, може хтось тобі привіз би там спута, ти би спомали потігав коням. Я шифер класти на все, я дав гроші за шифер, 3000 мені закинув. Я бачу, що ти маєш шифер. Версео, шкода шифер класти. Дивіться, який Василь на якій природі живе. Прямо. Хозяйство тримає. Коні. Таке життя. А як ти думаєш, якщо так буде, тобі вистачає твоєї пенсії, аби Це та пенсія. І 3000 ні. і 3000 нема. І ти проробив, скільки ти стажу Я проробив? мав 25, та й два армійські 27 років. Ну, а що таке? То Галя мене Кубієшна, бо вже здохла. Та вона мене все стережила. Вона вкрала 3 гади. Ольга Калінська каже, передає 3 гади. Ну, та й передала. Та все одно, що то 2800. Зарплати були низькі. І де? У нас Давно. по 500 ручки, не по 600. Ну я думаю, після 70 років тобі щось додавлять. Там є така програма державна, що щось там якісь. Тепер пенсія, я пойду в Дубе. А мені казали, що на гарячу лінію то дзвонити і вони допомогли. Так що хто може допомогти Васильові, допомагайте. Бачите, пенсія ніяка, аби таке господарство тримати. Жити тут у горах, пенсія дуже мала. Він хоче, він бореться за своє життя, хоче, коні тримає, козу тримає. Довго не буде, бо це він би віз хотів купити, а віз скільки стоїть віз? 3. Ну, а воза купити, аби ти мав свій. А тепер, де Борос хоче 10-15 тисяч. 10-15 тисяч. Мені не треба. То дорого. Тобі треба, де багато пенсій тобі треба. Малося підкормлюють, газда зараз заязує. Тур-тур-тур-тур-тур. Буян. Є. Що? Є. Є. Що хуй? Ти там мати їсть. О.
Іди, где впив. Було 5-4. Ну, дивися, Вася. А тепер маленько, я хочу тобі дати запитання по поводу кажеш, що ти з багатодітної сім'ї, що 6, двоє вже Двоє ще, коли тата мама померла, так? їм А було ти у Лопуховому брустворах залишився сам. А хто твої батьки були? Ти, мама, де працювала твоя? мама. Я. Мама ніде не працювала і такі коври ткали. Ну, як Ага, ткала, коротше, верети людям, Людям, ткала. Да. А батько Все. вас лишив, отак. А як не те? Ти його і не пам'ятаєш, ви самі росли. Та ми самі з мамою. А ти наймолодший. Де? Ні, в сім'ї вашій, з цих усіх дітей, 6, ти наймолодший. Моя старша сестра. А Марійка. ти який? Другий, Я третій? другий, а потім Юра, потім Василина із п'єї. Скільки років ти стався, в принципі, без батька, скільки років ти пішов працювати? Я пішов працювати, чим з армії вийшов. З армії вийшов. 78-му, у 76-му вийшов, в 74-му в армії був, 75-й, 76-й, вийшов у хижу, построїлись ми, так ось з братом. І пішов, у 77-му ще вдихнув, а в 78-му пішов турбат робити. І де ти працював все життя? З кіньми чи раз робив з лісорубом? Ні, ви так не познаєте Галяга Руковчука. Ну, Ну, та я йому раз помічник був у турбаті. з кіньми сходив Я. помічником. Так І як? скільки ти був помічником у Там нього? був до 80-го року. До 80-го. Бригада ся розбила, а потім забрався геть. А покойний Аустин Іван Васильович. Куди йдеш? Така бригада розбилася, я що сам буду робити? Та куди? Та йду, кажу, та може йду. Ні, каже, поїдеш з нами. Потім я із ним пішов у 70-му году. Ну, теж там був Юрмадір, теж помічником був з коня. Потім Юр пішов у пенсію, каже, приймаєш коня. Та так, як він прийняв до повні. Ну, я знаю, бо я ріс там у Плайську, біля Сізорубу, ми жили в Нижньому общежитті, там були бригади. І я ріс, я видів, мамі допомагав, бо мама сторожила на лісопункті, я коні допомагав обходити. Я дуже бояв конів у конюшні на березі. Одні лише, що вже, як кажуть Петрівного, то ті коні, що кусали. Маля по кону Арковчук. Я знаю. То ті кусали. А ці другі, там один Дубуський Омелян, то ті чесні. Омелянова от кобила мене за руку, коли вкусила, та підняла мене на метр від землі. Та в нього у Омеляна було дві білі кобили. Кусала одна була. А ви вже дві кусали. Я вже дві Да. кусали. Ну, Ну, яка то, я ніколи не завідував возчикам, ті, котрі ліс тягали. Треба було на день ходити скільки раз це вверх-вниз. І по 2 кілометри тягнули коні, так? Та що зробити? Кілометр. Є було заробити. Є так, що на день утягали ми 2 вагони. 2 вагони сте витягали. Ну, та я сам не був. І по скільки ти тягнув, так, яка довжина була, кіньми тягнули? Саме більше. 6 метрів, боже. Ні, згорі, з хащі тягнули По сте 2-3 кілометри. по 2-3 кілометри. І тобі треба було Гори йти долу, гори горі долу. Бо я знаю, коні тягнули, ніхто на конях це не носив. Того, Там що... один дядьок, Юр, що носився на Да, остальне ходили і вгорі, і вниз. І так ти цілий день натягував з пару коньми, натягнули по 20, По 2 вагони. Це по 2 вагони, по 13-26 кубиків приблизно. Не, На вагоні було, По 17, по 19, як коли. як коли. Що Ми по 22, а потім запретили нам, коли вагони. вагони, да, почали за, я тямив 15-16 на труках. Я. Недавно був у Румунії, згадаємо своє дитинство, там паровоз є, дивися. А крім того, що ти витягував, треба було далі і затягувати на вагона на стакаді, підтягати Ні, ми дотягали до звора. до звора. Потім Юр звіняв покойний трактором на стакаду, на перехресний.
І там посіку ми затягав на стакан. Ну я говорю, затягували Я- ще на стакаду. І закачували, Не закачувати не. а так з трактором Така грузили. Трактором на стрілу. Пачкували сте там по 5-7 деревинок, Я- і після того трактор тягнув і грузили. Я правді бути, до 4 часи робив, бригада. А далі ти мусив іти коням косити, я знаю, А і що там не мусили косити? Ти І на вечір, і на рано. сіно там шувари йшли косити, Я. другі вже прийшли, варили їду, а ти ще лише приходив із кіньми, я так знаю. Та читав, там було, я мав щастя за Августина покойного, що він ми два на одному кричали, я доки прийду в їсти. А ще я хочу звідати, Вася, дивися, там були у Борщиці, так? У кожному общежитті була уборщиця. У нас було, ми самі варили їсти. Ви собі, але харити хтось харив вам? А? Харив вам когось, ні? А там, я забув котра, Маріка Гасанчиха. Ага, Санчихов. Платили її на Харила нам. Харила вам, варити, їсти, ви все життя Ми самі варили. самі варили. А далі ти вже у зиму, у суботу робоча вниз йшла, у понеділок вверх, літом у п'ятницю На п'ятницю. сходилися, а зиму у суботу. Ну, так кажуть. Ну, а ти так усе життя проїздив. Чи ти з коні забирав десь додому? Забирав. Я мусив брати десь сіно собі тягнути. Що забирав із коні, то десь брав віз, ішов із у село, Я в Юлія Петрівна брав. ішов із у село. Ну, І вдома стягнув для себе сіно. та й людям десь. Та й людям Мене помагав. напускали не на тиждень. А що було таке десь? Були таке коні, десь ударили тя, десь Ні, було ні. укусили тя. Не раз з Южа, бо Южий Федак покойний зо мною тігав. Раз я смо вийшов, бо там Іляш Куцик був тим сторожем. Він нам коні обходив, і коні мусили смо шукати. Знайшли смо коні, тікає. Не буде, не стити. Знайшли смо коні аж у Польщі. Ага. Утекли. Ну, та що? Видиш, я бачу, що тебе тварини люблять. Та я- Ну, мало ви ж тут запустили хозяйство. Що мені робити з це? Мені треба хижу подимати, я від толку нема. Мені многі казали, ти аж будеш хижу подимати, в тебе все пропаде. Треба те підняти, треба те комен чистити, бо курить. Не курю. Дивіться, які старі тарілки у Василя, картини, але так закурили, що зараз тут нічого й не видно. Я буду мити, Ну, я вже подивлюся, а попрошу когось аж ні, аби тобі помогли, бо я сам собі. дивіться, Божі картини, а ці такі не видно. Ну, Вася, мусиш ти, я не знаю, чи можеш побілити Я тут. білити не буду, бо мені казали, що білити. То треба хижу підняти, бо аж побілю, хижа подимається, то все Коротше, все тобі ся в кошти спирає. Так що так. Та і тепер жену треба платити, а мені коли їсти купити. Чекай. Вася. Чекай. Чи записує? Вася, дивися, що ти пішов на пенсію, бо праця була важка. Ти собі якісь хвороби заробив, радікуліт, чи поперек тебе болить, чи ти якось Я тільки що ногу уламати руку з вагона. ломив, спадав з вагона, чи що? Ну, то раніше коровали дерево. Ага. А я дуренько було мені не йти на вагона. А от люди старі, та йди на вагона. Так пішов, так як шубнув, так і з вагона і ногу перелом. І ж тільки, що в мене перелом був закритий, за 3 місяці у Дубасу утячу і все. Лікарняне платили тобі, А? лікарняне платили. Ну, то Все як положено в лісу. то- А як було забезпечено? Худоба була, коні забезпечені були фуражом, давали много. Завхоз возив з зетками. Зитками ви брали, була норма. Кілько норма була на місяць, чи на квартал, чи На місяць 3 метри фуражу. на 2 конів. Я. 3 метри. Та більш-менш нормально. Ти давав фураж, після того сіно, воду. Ну. Нам вивезли ящики, ми сипали у ящики по 4. А мама вже скільки років померла, ти вже сам скільки років? Вони умерли 2014 року. 14 року. От тоді ти вже 10 років сам. Я. Е, Мусить. Ну, а як, дивіться, що ну, ти там ходиш десь, друзів маєш, тут ще такі, що самі живуть.
Тяжко так жити в горах для Я- тебе Мені ще видить, що має добре у горах жити, як у селі. на даний час. Ну, до того село пуєш так зопісся, а тільки пуйду на Да, да. Треба, купиш водку, а так лиш коли прийдеш, та купиш. Коли водку, бутилку возьму, вдома собі помалі по 50 грам, коли на роботі, та й все. А літом тобі когось допомагає косити, чи ти все сам? А дивися, що, Вася, а як би ти, ну так би прожив все своє життя, абися вернути назад, ти би вибрав друге якесь життя, не конюха, а кимось другим. То вже видно би було. То вже історія. Вже у 70 Ну, а тобі ся любила та професія цього конюха, возчика? Я з людьми помічником був та і до ниніка. Добре, а дивися, 70 років. Ти виглядаєш, я знаю, так, ні желудок тя не болить, ні гастрита не маєш, ні язви не маєш. У мене тільки одна проблема, що руку та ногу ламав. Да, а остальне, та й їж усе, видно, замуцоване з дитинства. Я, коли був у больниці, з Горення звезли на ногу. Ну, та Солов'я казала, куритися лишіть. Ну, лишився. З 80-го року я туди по 3 пачки не купив, я курив. Ну, всім, ну, я недавно знімав вчора, пару днів назад, про свого вчителя 90-річного, він каже, теж не курив. Ну, Що курення все-таки, Я уредний. що з ким я не говорю із старшими людьми, всі лишилися курити. Аж і курили, а дехто і не курив. Значить, запорука здоров'я не курити. Ти вип'єш, я знаю, десь мало майбурж. Мені казала докторка, або пити, каже, не хібить, помали пити. Буде хібити лишиться. Мені не хібить. Направді, коли пити, та пити. Вона казала, горілки лишиться. А як буде життя усложнятися, Вася? А ти готовий до того, що важко буде жити? Я що, позвонив за своїми, вийдіть, продавайте кому хочете. Бо Добре. ціля сестра не уйде сюди ніде. Ну, скоро будеш мати, Вася, ти 70 году, треба себе берегти. Мені раз нічого не болить, та і все раз. Раз ти ся слабо здоров'ям журиш, Їсти доста маю на зиму. маєш їсти, треба ти ще порядок, побілити ти треба, стіли. Мені хижа підняти. А, підняти хижу треба. Ну, можливо, може десь когось я десь поспілкуюся, може би якийсь спонсор, аби підняти. Я купця тільки просто допомагаю. Ну, не хочуть, на жаль, за дар ніхто нічого не хоче робити. Ні, кажу, я його допомагаю, у нього 3 домкрати. Потім, а я зайнятий. Так є мені казати. Треба ти хату підняти, оце головне. Ну, що ти хочеш, ти ж відео вдуться дивити, що би ти хотів побажати всім людям, війна, молоді, що? Аби мирно жили, так як я в горах. Да, так як ти в горах. Мене ніхто не киває. Файно їсти, Файно їсти. довго спати чи як? Ну, Можна і старости дожати. Тільки Бог поможе. Нормально спиш, так? Чи нормально. погано спиш, чи... Я десь встану у 12 часу, наїмся, десь встану і 2-3 накладу. Бо ми дали дров, мені не кажуть дрова, мене дрова дивляться. Ну, але ти маєш якийсь запас дров чи ні? Як ні, то он де достає зарубати. А, зрубати. А зрубано, то сире. Та що сире? Та он де нарубали мені, та он де стоїть у зворі. Добре. Що, то отакий, як от лавр, то я такому... Ну, Вася, на кінець я дякую, що ми можемося поспілкувати. Глядачі подивляться, як у горах живеся одинокому чоловіку, бо ти одинокий, побажати тобі. Я думаю, що я прийду, коли буде 1 січня десь у горах, тут я тебе привітаю. Всього тобі найкращого, щастя, здоров'я, Божої благодаті, достатку і всього найкращого. Ніколи лоша хтось купив. Добре. Лоша я... Хочеш продати лоша? А мені за чим? Добре, будемо шукати тобі клієнта. Що то є клієнтів много. Але задар би хотілося. Де? По 3-4 рази платити, по 2000 каже. А, ну, Мені кажуть, мені За- зараз гроші. зараз гроші. Я б чим його продав, так, щоб йому дубе, так і собі купив. Ага.
Добре, Без Васька. пили то тяжко як не було. Пилу тобі треба. Головне, аби мав свою пилу. Пилу собі. Я мав пилу, ну та що, до бою пішов, двері урвали, украли, та й все. Добре, Вася. Купимо ти колодицю, як будеш мати пилу. Добре. У мене колодиці є. У мене Добре. на Криваві, Гондика, на хижі, всюди решти. Все, най Бог тобі допомагає. Дякую.